проводили в другій школі. Цей рік нам погодили, ми проводимо в першій спортивній школі. Дякуючи владі, дякуючи директорам спортивних шкіл, всім тренерам. Всім хочу подякувати за таку боротьбу, за хорошу гру, щоб була без травм. І запам'ятаємо, що ми сьогодні зібралися заради тих хлопців, які боронили, боронять і будуть боронити нашу Україну. В честь воїнів наших славних воїнів АТО ми проводимо цей турнір. І до нас завітали три моїх побратими. Будь ласка, привітайте оплесками. Ось зараз скажу пару слів. І ми продовжимо. Далі. Доброго дня всім. Я Дмитро Таренський, доброволець батальйону «Арата». Воював з 15-го року по 18-й. Я дуже радий, що сьогодні в нашому місті Червонограді відбулися змагання по футболу пам'ять воїнів АТО, АОС, що ви не забуваєте. І ми віддаємо шану і пошану всім, хто захищав, і захищав, захищає і буде захищати нашу Україну. Спорт виховує цілеспрямованість, дисципліну. І в даний час, як ніколи, Україні потрібні молодь сильна духом, міцна. Я хочу подякувати тренерам, спортсменам за вашу тяжку працю. Слава Україні! Шановні учасники цих змагань, хочу вас всіх привітати з цими змаганнями. Ви дійсно показали нам, що у вас є мужський характер, що у вас є воля до перемоги, зайняти перше місце. Ви всі молодці. Так само хочу подякувати вашим тренерам, які вас виховують справжніми мужчинами. Бо коли ви є вдома, вас виховують батьки. Коли ви є на тренуваннях, вас виховують ваші тренера. Слухайтеся їх, і вони вас проведуть до перемоги. Слава Україні! Хочу в першу чергу подякувати Віталію Коленкевичу, він мій побратим, ми з ним служили. Хороший хлопець, хороший тренер. Також хочу подякувати всім тренерам за організацію турніру. Нам дуже приємно, як учасникам, то, що ви нас не забуваєте, підтримуєте нас. І в майбутньому ми теж будемо вас підтримувати. Слава Україні! Героям! І перейдемо до нагородження. Була в нас хороша боротьба, комусь повезло трошки більше, комусь трошки менше. Всі молодці, тому нагороджується за третє місце команда ДЮСШ номер 2. Вітаємо! Хто капітан? Капітан. Так, капітан, молодці. Молодці, хлопці. І в фіналі в нас була запекла боротьба. Хлопці вигравали. Трошки, може, їм не пощастило, чи не хватило терпіння. Програли, нічого страшного. З таких поразок потім стають кращі перемоги. Тому вітаємо за друге місце команду
з нашого ближнього міста Сукаль, команду «Арсенал Сукаль». Thank you.
Ти бачив, він тут? Ну, капець, 1-0 горіє. О, і то так.